Били наших братів, тому що проти нас застосували силу, і тому що ми не хочемо, щоб ця сила була застосована в подальшому. Саме тому. Дуже вдячна вам за ваші слова. Київ завжди з нами, тому що тут Київ, тут головний майдан України. Так, можете розраховувати завжди на нашу підтримку, розміститися, помитися, самі нагальні потреби, самі прості потреби, будь ласка, ми завжди готові задовольнити. Всі чули, приїжджайте до нас на Майдан. Кияни вам допоможуть. Раді вас бачити. Чекаємо. Підтримуйте. Дуже вдячна. Доброго дня. Добре. Представтесь, будь ласка. Ковальчук Василь, правозахисник. Сьогодні я біля КНДА. Ми сьогодні відстояли інтереси. Ну, там знайшлися провокатори і були вони піймані. Я захищав, так як я правозахисник, я захищав інтереси і того самого провокатора. Я захищав інтереси навіть того провокатора, щоб з нього волосинка не впала. І ми викликали 8 разів міліцію. 2 години ми прочекали цю міліцію, міліція, звичайно, не з'явилася. І ми силами оцієї громади всієї відвели його до відділення міліції і здали офіційно, написали заяву. Це перше. І завтра в мене буде приймальня, тут знаходиться, там буде на Майдані, буде написано «Ковальчук Василь, правозахист». У нас є така інформація, її надавала Руслана, до речі, з трибуни. Ну, з трибуни. Коли ось був розгон молоді пів п'ятого, по достовірним, неперевіреним, недоперевіреним даним, 6 дітей не можуть знайти, батьки не можуть знайти. Так от, хай ці батьки з'являться, підійдуть до мене. У мене там буде стіл і 3 стільці. Ми напишемо заяву, звернемося до всіх комітетів, звернемося до організаторів, звернемося до Генеральної прокуратури, звернемося до МВС України. Таким чином ми або знайдемо дітей, можливо, їх зараз катують. Можливо, ну, при цій владі, можливо, все буквально. Після того, як так кроваво був розігнаний цей Майдан, то ви це уявляєте, з цими дітьми може бути, а був автозак і туди кидали дітей. То, можливо, вони зараз потребують нашої допомоги. І ми повинні негайно відреагувати, не тільки танцювати і співати, а ще й займатися своєю роботою. Дуже класно, що сюди приходять люди фахові, які можуть допомогти Майдану своїм професійними навичками і своїми професійними вміннями. Я ще попрошу голосно сказати, де буде приймальня правозахисника. Приймальня буде на Майдані. Там я біля сцени? Я планую там, я сам афганець, там у мене брат мій афганець, там Ковальчук Павло стоїть. І я думаю, що ми поставимо там. Ну, по-перше, афганці – це завжди надійно, це не завжди сила, це завжди могутність. І ми там захистимо людей і зустрінемо, вони напишуть там заяву, і звідти буде починатися визволення всіх дітей. Дуже вдячна вам. Шукайте приймальні правозахисту прямо тут, на Майдані. Дякую. На все добре. Доброго дня. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Стефан Романів з Австралії, генеральний секретар Світового конгресу українців. Хочу привітати всіх в імені українців поза Україною. У нас є 20 мільйонів, які репрезентує Світовий конгрес українців. Де б ми не були, відбуваються такі Євромайдани, щоб підтримати це, що тут сьогодні відбувається. Нас тішить, що наряд став. Що сьогодні ми маємо спільно ту нагоду створити нову Україну, що буде там можливість піти в цю Європу. І хочу запевнити, що світове українство, чи це є в Китаю, там, де, я думаю, президент ховається сьогодні, чи це є в Австралії, чи це є в Америці, чи це є в Німеччині, чи в Італії, в Португалії, всюди відбуваються такі Євромайдани. Це є велика підтримка. Ми вдячні, що ми маємо нагоду бути учасниками, співучасниками цього. А особливо хочу привітати від українців в Австралії, де 65 років тому наші батьки приїхали, мріяли про незалежну Україну.
сьогодні є ця нагода, щоб включитися в цей процес. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! Австралія з нами, ви це чули! Вся діаспора українська в усьому світові з нами, все українство! Дуже вдячні вам за славу! Кенгуру з нами! Хочу запросити до нас ще одного учасника процесу, який відбувався на Майдані з 21 листопада, відбувається по цей час. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора, доброї ночі. Мене звуть Тимур Бедернічек. Я тут дійсно з першого. Я переб'ю і хочу сказати, що от якщо ви бачите людину на Майдані у такому шалику, то це наша людина, це спільнобачення. Дякую. Хотів звернути увагу на один момент. Мені здається, що вже час настав. Справа в тому, що довго думав над ситуацією, яка зараз розгортається, і, на мій погляд, єдиним дієвим вирішенням цієї проблеми є саморозпуск Верховної Ради України. Тому що хочемо ми чи не хочемо, а всі політики на сьогоднішній момент діляться на, умовно кажучи, наших і їхніх. І ті політики, які є наші, які є дійсно з народом, які представляють інтереси з народом, повинні визнати, що парламент у теперішньому його складі не відображає інтереси народу. І цей парламент має бути розпущений чи саморозпущений, має прийти новий парламент, де теперішня опозиція буде представлена значно сильніше, і цей парламент вже зможе прийняти рішення. Першим кроком позитивним ми бачимо вже, наприклад, прийшла інформація в інтернеті, що депутат від «Батьківщини» Роман Забзелюк вже склав депутатський мандат, не погоджуючись з тим крахом парламентаризму, який відбувається в Україні. Ну і я дуже сподіваюся, що наші політики приймуть виважене рішення і підтримують власне ідею саморозпуску Верховної Ради, тому що це власне буде тим кроком до вирішення проблем, які наростають все більше і більше. Дуже вдячна вам за підтримку. Дякую. Львів, наскільки я пам'ятаю, з нами. Львів з нами. Ще раз привітаю. Дуже змерзла, поміняйте. Ні, поки що не поміняю. Почекай, поки що буде зв'язку. Я звертаюся, там дуже багато в чаті пишуть про те, щоб розбанили чи ще щось. Я попереджав і ще раз попереджаю. Всіх тролів, ботів, а також провокаторів буде забанено. Забанено назавжди. Все, дякую за увагу. Так, от є ще небайдужі люди, які хочуть висловитися. Будь ласка, представтесь. Добрий вечір, Олександр з Кременчука. Кременчук з нами. Так, так, з вами. Хотів в першу чергу подякувати вам саме, спільно ТВ, а також вашому колезі Аронцю, тому що саме ви, якби, за те, що ви правдиво показуєте все. Бо я саме через вас, якби, дізнавався, що тут відбувається, і тому. Бо зараз дуже багато неправдивої інформації в інтернеті. І люди вони якби спантеличені, вони не знають, кому вірити. І я дякуючи вам, якби маю ясний розум, що як відбувається і хто в чому винен. І переконую інших людей. Пояснюємо, намагаюся пояснити, де правда, а де неправда, тому що мені ВКонтакті пишуть там деякі люди неправдиву інформацію. Я їм подаю відео, докази, що те, що вони вірять, це неправда, якби, то що це обман, яку влада веде зараз інформаційну війну, якби, тому.